Звісно, що в умовах пандемії, звісно, що ухвалювати рішення необхідно згодити на те, які є першочергові завдання для вирішення саме тих проблем, які стосуються збереження життя і здоров'я своїх громадян, здоров'я нації. І в умовах, коли ми маємо достатньо серйозне недофінансування, дійсно треба розуміти, на які в першу чергу статті витрачати гроші. І закупівля додаткового обладнання, воно ніколи не буде займе саме в цій частині. Тому дійсно тут більше моральної точки зору. Звісно, що з точки зору, наприклад, там дотримання законодавства, і якщо видатки передбачені певною статтею, то важко закинути в порушення якихось норм. Але знову говорю, це що стосується законодавства. Часто густо потрібно саме владі виходити з того, куди в першу чергу витрачати кошти. А те, що ситуація із обладнанням лікарень не дуже добра, не лише в Дніпрі, а й в області, і так само по всій Україні, це доконаний факт, не вистачає справді і концентраторів, не вистачає ШВЛів, і чи багато волонтерів долучається до цього процесу, і навіть політика закуповує додаткове обладнання, то, звісно, такі події, які відбуваються, от, як ви наводили приклад, вони не зовсім є втішними. Це так і є, саме так. Валерій, дуже вам дякую.